навчання в медичному коледжі, або як вплинуло в загальному на мій вирішальний остаточний вибір в плані якраз майбутнього, оскільки я оприділилася остаточно, що хочу стати хорошим спеціалістом, лікарем і хочу продовжити своє навчання. Медики в першу чергу повинен бути милосердним. Милосердним у ставленні до інших і, звичайно, що розумним, толерантним у своїй справі, це є дуже важливо. На першому місці не повинно бути якесь матеріальне благо, а повинно бути те, що ми хочемо надати допомогу іншим, хочемо якось полегшити страждання наших пацієнтів. Поступаючи в коледж, я був не впевнений в своєму виборі, я не знав, що я хочу в цьому житті. Починаючи вивчати медичні і клінічні дисципліни, я зрозумів, що це саме моє. Мені подобалося це, я зрозумів, що медицина – це тим, чим я хочу займатися. Коли я навчався в коледжі, то я влаштувався санітаром на швидку допомогу. Тим самим я поєднував навчання, а також і роботу. Я скажу, що це хороший досвід – поєднювати практику і теорію. Навчання в університеті після коледжу, воно набагато легше і набагато легше сприймається. Ти набагато краще розумієш всю суть проблем. Я хотів би стати хірургом, але як воно буде, ще не знаю, але буду впевнений до цієї мети.